Доброго вечора. В ефірі каналу Кіровоград. Новини день за днем. З вами у студії Яна Семенюк. І сьогодні розкажемо про таке. Скільки коштують права? Інструктор Кропивницької автошколи попався на хабарі за успішне складання водійського іспиту. Поліцейські пенсії. В обласному центрі екс-правоохоронці знову вийшли на мітинг, вимагаючи підвищення розміру виплат. Їх вокал підкорив столицю. Вихованці музичної школи імені Мейтуса стали кращими на міжнародному конкурсі хорів. Детальніше про це та інше у випуску. Інструктора однієї з автошкіл Кропивницького затримали на хабарі. За успішне складання іспитів з першого разу і отримання водійського посвідчення категорії Б, викладач вимагав 1300 гривень. За таку винагороду він сам вводив правильні відповіді замість тих, хто мав складати іспит. Із власних джерел нам стало відомо, що хабарником виявився інструктор автошколи Товариства сприяння оборони України, колишня ДОСААФ. Учениця саме цієї автошколи повідомила про злочинну схему отримання водійських посвідчень. Прокуратура спільно з поліцією хабарника спіймали на гарячому у сервісному центрі МВС при одержанні грошей від 13 учнів автошколи. Наразі прокуратура області встановлює інших осіб, причетних до злочину. Учні, які заплатили за водійські посвідчення, їх таки отримали. Втім, у прокуратурі зазначили, якщо злочин доведуть, то посвідчення у них можуть відібрати. Задокументовано факт отримання 16 900 гривень. У суботу особу було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Повідомлено йому про підозру за частиною 3 статті 369 зі значком 2 – це зловживання впливом Кримінального кодексу України. І вчора Кіровським районним судом йому обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Кілька сотень пенсіонерів МВС з усієї області мітингували зранку на головній площі Кропивницького. Акцію екс-міліціонери влаштовують не вперше. Цього разу вийшли на підтримку всеукраїнського протесту, що проходить біля Верховної Ради. Вимагали те ж саме, аби держава виконувала Конституцію, закони України та перерахувала їм пенсії згідно нового закону про Нацполіцію, тобто за розмірами грошового забезпечення поліцейських. Кажуть, таке право мають з 1 січня цього року. Нині ж жаліються правоохоронці у відставці, які пропрацювали більше 3 десятків років, отримують від 1,5 до 2 тисяч гривень пенсії. Ну, в суд звертався, ну, поки реакції ніякої немає. 1700. Це, ну, якщо б льготи поснімали, щоб льготи були, вони б і комунослуги були, трошки легше насчет цього було. А зараз льгот немає. Комунальні послуги, можемо сказати так, що не сильно підйомні. І на життя практично не залишається. 73-ю річницю визволення від нацистських окупантів відзначили в Олександрії. Близько 500 містян зібралися на Європейській площі. Звідти з національними прапорами пройшли центральною вулицею до братської могили воїнів червоноармійців. Олександрійці поклали квіти до пам'ятника невідомому солдату. Нині в місті живе 5 ветеранів, причетних до звільнення міста. Вони поділилися своїми спогадами. Лише за день оборони Олександрії загинуло 715 солдат та офіцерів. А тривали бої 10 днів. Після покладання урочистою ходою пройшли військові вертолітники Нацгвардії, які дислокуються в Олександрії. Кропивницьких військовослужбовців привітали з Днем Збройних Сил України. Цього року структура відзначає своє 25-річчя. За цей час армія здолала надзвичайно важкий шлях. Кропивницькі військові зібралися в театрі. На свято запросили усіх, хто їх підтримує та допомагає. Волонтерів, керівників області, міста та духовенство. Розпочали з вшанування пам'яті загиблих захисників. Потім всі разом заспівали гімн України. Понад півсотні бійців цього дня отримали нагороди від начальника гарнізону. А медалями за сприяння обороні України відзначили найактивніших волонтерів. Опісля військових вітали концертом. Збройні сили інші, вони зміцніли, вони мають дуже велику підтримку у суспільстві. Це не народна армія в плані комплектування, це армія по духу народна, яка готова до виконання бойових завдань. І раптом трапиться, не дай Боже, відкрита агресія, армія зуміє її відборонити. Дякуючи, мабуть, президенту, міністру оборони і всім, будемо так говорити, від адміністрації теж прикладують зусилля, дякуючи волонтерам, піднявся бойовий дух солдат і так далі. І
дякуючи цьому всьому, створюється могутніше з кожним роком наша військова армія. Реформа освіти на Кіровоградщині триває. Черговий навчально-виховний комплекс створили у Малвисківському районі. Злинській школі номер 2 – 45 років. Там навчається сотня дітей, а це втричі менше потужності закладу. Процес реорганізації у навчально-виховний комплекс школа почала у липні цього року. І зараз її вже відвідують 20 дошкільнят. На відкритті побувала Олександра Ільченко. Садочок – це реконструйована частина Злинської школи, яка півроку тому почала перетворення на навчально-виховний комплекс. Заїхала до нас будівельна бригада і розпочали роботи. Почали з підлоги, зі стін. Два тижні тому ми завершили роботи з облаштування нашого дошкільного закладу. Реконструкція обійшлася у майже 1,5 мільйона гривень – гроші районного та сільського бюджетів. Відтепер у садочку діти мають нові столи та стільчики, 20 ліжок, шафи, посуд, нові іграшки та іграшкові комплекти, розповідають задоволені батьки. Тут дуже гарно, тепло, гарні умови, іграшки. Дитину я буду спокійно відпускати в цей садок. По-перше, тут гарні вихователі. По-друге, тут працює її батько, вчителем. Ну, тут нам подобається і все дуже гарно. Енергоефективність закладу забезпечують нові двері та вікна і опалювальні конвектори. Крім цього, у садочку утеплили підлогу, відремонтували стіни, встановили нову сантехніку. Сьогодні ми готові прийняти 20 вихованців, одну групу діток, і ми дуже раді з того, що діти нашого мікрорайону сьогодні забезпечені сучасним приміщенням для свого розвитку. Очільник області Сергій Кузьменко повідомив, цього року 500 дошкільнят області отримали комфортні умови у 5 нових садочках та нових групах. Реформа освіти в області триває. Школи, в яких навчаються небагато дітей, перетворюються на навчально-виховні комплекси. Це сприяє підвищенню якості освіти. Олександра Ільченко, Володимир Волок, День за днем. Замість урочистостей – навчання. В Кропивницькому до Дня людей з інвалідністю волонтери замість святкувань та нагороджень провели тренінги та майстер-класи. Протягом дня навчали вчителів, як поводитись з особливими дітьми, спілкувалися з батьками та розважали малечу. Розлогіше в репортажі Інни Примак. У книгозбірні Чижевського незвично гамірно. Тут зібрались особливі діти разом з батьками та вчителями. Волонтери підготували заняття і для дорослих, і для дітей. Розповідають, чому вирішили провести таку зустріч. Стикаємося з проблемою, бачимо, що якщо зараз і впроваджується інклюзія, то в основному все направлено на те, щоб дитину не образили в школі, в садочку, щоб не завдали шкоди фізичної, моральної, але абсолютно не знають, як навчити здорових дітей особливостям наших діток і навчити їх взаємодіяти. Вони мають спілкуватись на рівних. І зачасту діти просто не знають, як з ними спілкуватись. Вважають, нині важливо соціалізувати особливих дітей. Для цього щороку влаштовують літній табір. Там малі не лише відпочивають, а й вчаться спілкуватись. Бачили, що говорили діти? Вони хочуть побувати де? На морі. Вони хочуть це і оздоровитись. Не кожна мама з особливою дитиною може це зробити. Немає коштів. Поки дорослі на майстер-класах, діти розважаються. Разом бігають, грають, малюють. Декого ж не відірвати від комп'ютера. Ми робили йолочки м'які. І що ми робили на шариках побажання свої. І рисували снігавиків. Саме класне, що нам подобалося, що нам розрішають комп'ютер. Кожен з дітей встиг розмалювати повітряну кульку та написати на ній бажання. Діти, які можуть самі щось написати, вони вже написали. А дітки, які хочуть щось висловити, вони через бажання досить різноманітні від бажань самих найбажаніших – це здоров'я. Інші діти просять за поглядами деякі машинки, деякі цукерки, деякі іграшки. Такі зустрічі волонтери планують проводити і надалі. До Всесвітнього дня людини з аутизмом, до Всесвітнього дня синдрому Дауна проводити саме такі заходи, тому що просто концерт, ну, концерт недоречно. Для нас це не свято. Повірте, що це для нас не свято. А от саме такі корисні заходи, вони для нас корисні. Пілотний захід, певні організатори, пройшов з користю. Інна Примак, Володимир Волок, День за днем.
Виступ переможця. Хор Согласія другої музичної школи імені Мейтуса вперше в Кропивницькому презентував програму, з якою переміг на 5-му міжнародному конкурсі хорів та ансамблів імені Бортнянського. Він проходив у Києві. Окрім першої премії, журі відзначили юних хористів ще 5 спеціальними преміями. На концерті переможців побувала Ольга Склярук. До початку прем'єри півгодини хористи розпівуються. Сьогодні вони вперше презентують конкурсну програму на широкий загал. Ці діти стали беззаперечними переможцями у своїй віковій категорії на престижному мистецькому міжнародному конкурсі імені Дмитра Бортнянського у віковій категорії до 16 років. Вони залишили позаду зразкові хори з інших міст України. Цей конкурс дуже серйозний тим, що в журі ректор Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського Рожок, Володимир Іванович Рожок. В журі композитор Леся Дичко. В журі є знані музиканти і керівники колективу. За умовами конкурсу хор мав виконати 3 твори. Один із них – Дмитра Бортнянського. Обрали концерт номер 16 «Вознесуття». Це духовний спів старослов'янською мовою, з яким хористи зіткнулися вперше. За виконання цього твору юні кропивницькі хористи отримали спеціальну премію Національної музичної академії та сертифікат на участь у Міжнародній пасхальній академії, а ще запрошення на міжнародний форум «Бортнянський фест». Програму довго вибирали, думали, оскільки там є определені умови, обов'язкове произведення Бортнянського, то, що попадалось, як говориться, мені в руки із произведення Бортнянського. Либо було дуже складно, не під силу, а сроки піджимають, либо дуже маленьке, коротке, з таким на конкурс не їдуть. Тому я взяла смішаний состав хора, ну, я маю партитуру, аранжувала для дитячого составу. При підготовці програми вперше юні виконавці вчили музичний твір і італійською мовою. Це опус номер 39 зарубіжного композитора 19 століття Фелікса Мендельсона Бартольді «Вені Доміні». У третьому творі українського композитора застосували багатоголосся. Це українська народна пісня в обробці Ігоря Гайденка «Іди, іди, дощику». Для пісні підготували і хореографічну постановку, яку втілив хореограф Ігор Похиленко. Знову спеціальна премія. На цей раз Національної спілки композиторів України за оригінальність прочитання твору українського композитора. За нагородами, відзнаками та дипломами виходили 6 разів. Знаєте, спочатку якийсь такий шок, тому що ну, я розуміла прекрасно, що діти спіли добре. Але оскільки я не слышала до мене поющих і після нас поющих, то мені було тяжело судити. Все ж в сравненні познається. А коли вже я, как говорится, пришла в себя, и дети закричали: «Наталья Викторовна, это же нам первое место!» Это, конечно, было восторг вообще. А больше всего, конечно, меня поразило то, что когда проходило награждение, и вызвали один раз, вручили диплом, вдруг снова объявляют «Хор Согласия». Я думаю, что-то опять специальный приз. Потом третий раз. Тепер хор «Согласія» спробує подолати наступну вершину. Нині готують нову сольну програму, аби отримати звання «Зразковий». Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем. Цим випуск ми завершуємо. Якщо маєте що повідомити, надсилайте листи на електронну адресу dzd.news@ukr.net. А я з вами не прощаюсь. За декілька хвилин ми знову зустрінемось у програмі «Тема дня». Сьогодні спілкуватимемось з Валентиною Ревенко, директором музичної школи номер 2 імені Юлія Мейтуса. Залишайтесь з нами.